Тож повертаємося до студії. Сьогодні день домашніх тварин. Ми вас закликаємо написати у соціальних мережах або на Viber розповідь про свого домашнього улюбленця, а також прикріпити фотографію. Все це покажемо вже і наприкінці цієї години, а також у 2-3 годині прямого ефіру будемо зачитувати всі ці історії. Зараз поговоримо з нашою ранковою гостею стосовно домашніх тварин, стосовно ситуації в Миколаєві, відповідно, оскільки, як виявляється, величезна кількість домашніх тварин згодом стають безпритульними і вуличними. Більше того, статистика говорить про те, що рідше забирають із вулиці додому тварин, ніж просто їх віддають у хороші руки. Адже статистика тварин, яких віддали в хороші руки, це 53%, а тих, яких забрали з вулиці, 24%. Про це все більш детально поговоримо далі. Залишайтеся з нами. Ради вітати нашій студії Юлію Анісімову, прес-секретаря комунального підприємства «Центр захисту тварин». Доброго ранку тобі. Добре. Дякую, що з нами. І так, якщо говоримо взагалі про ситуацію в Миколаєві та й в Україні, статистика говорить одне, але на практиці ти бачиш ще більше в нас сьогодні. І ще є ось такий, така манюня, так, красива і гарна, і більше того, шукає свою родину. Тому сьогодні, друзі, телефонуйте до нашої студії, пишіть у Вайбері, якщо у вас є бажання забрати ось цю манюньку додому. Ось таку гарно її одягли, але все ж таки. Юль, повертаючись до теми, до питання, в Миколаєві, наскільки це проблема величезна безпритульних тварин, скажімо так, яких викидують ось такими маленькими? Не тільки маленькими, це, в принципі, взагалі людям все одно вибросити малыша, вибросити взрослу собаку или старую собаку, или старого кота. Не має значення, в якому віці їх вибрасують. Але якщо говоримо про статистику, ту, коли люди забирають все ж таки додому, тих, кого викинули? Забирають. Є такі? Як сказати, такої особи статистики зараз при мені немає, але, звісно, забирають. І випадків багато ми таких знаємо, і самі такі. Многі, ну, да, чаще, конечно, коробочниці теж забирають, ну, і ми стараємося пристраювати. Друзі, ми вже роздягаємося, ми вже роздягаємося, кажемо, що ми хочемо додому, хочемо новий одяг, який нам подарують нові тато і мама. Тому, якщо у вас є бажання, то ось цю манюню можете забрати до себе додому, так? Вона каже, так, я хочу додому. До речі, якщо говорити про домашніх тварин взагалі, так, досить часто, якщо воно не породисте, то починають, так, навіщо воно мені там потрібно? Так, або якщо... Тому що породисте животне, це модно. Коштує грошей і модно, а якщо не породисте, то не потрібно. Ти також організовувала акцію «Мій собака без породи». Про неї також хотілося поговорити. Більше того, у нас є фотографії. Ми хотілося показати і від тебе почути історію. Сними свитер, ему неудобно. Да, я уже снимаю. Ну какая история, мы просто начали это делать. Вот и все. Мы сотрудничали изначально, когда я еще не работала на коммунальном предприятии, начали сотрудничать с ними. Также у нас была возможность поработать с одним из приютов города. Вот. До речі, ось ці історії – це реальні історії, тобто господарі зі своїми собаками? Ні. Фотосесія взагалі була розраховано на те, щоб привлечь внимание. Ну, як привлечь внимание? Значить, беремо якихось відомих людей, міста, або ж, ну, не знаю, щось популярне зараз. Да, поліцейські – модно, воєнні – актуально, мер – круто, Куркуріна – спортсмени, взагалі, да, то есть спорт в темі. Вот таким образом мы фоткались с собаками, которых просто вот приходили, кто был контактный, кого давали, с кем была возможность поработать, так и фоткались. До речи, ці собаки, наскільки я розумію, це були безпритульні собаки? Да, все из них это бездомные собаки. Їх розібрали після фотосесії? Практически все собаки, которые участвовали в фотосессии за прошлый, ну, мы работали 11 месяцев. К сожалению, не состоялась у нас финальная фотосессия из-за карантина и ситуации в городе. Мы хотели сделать финальную, но пока не получилось, но она, думаю, будет. Да, 95% собак с фотосессий ушли домой. Ось так, друзі. Тому, як бачите, все ж таки статистика, ну, утішає нас, ну, що є хороші люди в Миколаєві, не тільки ті, які викидують. Не тільки, кстати, в Миколаєві. Некоторі собаки уїхали в Київ, некоторі уїхали в область. Ну, да, і часть стала в Миколаєві. Будемо сподіватися, що ця манюня теж поїде.
додому. Може, у нього, кстати, є ще два брата і одна сестра, їх четверо. Вот, да, теж історія, просто одним прекрасним утром. Наверное, нет такого времени, чтобы пришли наши ребята на работу и не увидели какого-то подкидыша. Угу. Каждую неделю-две есть всегда коробочка с так называемым сюрпризом. Это котята или щенки. Видишь, я считаю, что она уже твоя кошка, и тебе пора завестись одним из оттенков серого. Боже, як це круто. Я в шоці. Я навіть не хочу переривати цю ідилію. Боже, моєте хороше. Тому дійсно, ну, знаєш, це знову ж таки приємніше. Вона вирішила мене взагалі всього помити. Друзі, бачите, так поповила мене, прийшов в ефір, да, каже, і що, і не миєшся. Сидиш, то ти не миєшся. Ага. Тобі пора заводити кота. Ось так, бачите? В частності, сірою. Ось такий варіант сьогодні вже є. Я так розумію, що таким принципом тварин ти розподіляєш по місту. Я не буду видавати секрети. До речі, якщо говорити про на сьогоднішній день, тварин багато зараз? А в місті бездомних? А, ні, саме у вас на утриманні. Ой, ну статистику я не веду. Около 150-170, что-то такое, я точно скажу, это собаки. Котами мы не занимаемся на данный момент. То есть коты – это инициатива наших сотрудников, потому что, ну, если мы утром увидели коробку подброшенных котят, мы ее не вынесем на мусорник. То же самое и с щенками, поэтому мы за свои деньги, ни в коем случае не за коммунальные не содержим их, то есть это за свои деньги. И все, то есть те же наполнители, питание, если нужно лечение, это делают исключительно наши сотрудники за свои финансы. А якщо говорити ось про таку кількість, як швидко знаходяться господарі для такої кількості тварин? Вообще все зависит от пори года, кстати. Вот от сезонности. Да, коли очень. Найпопулярніше забирати? Лето-весна. Это больше всего популярное, потому что на лето уезжают на дачу, но мы стараемся на даче не давать, потому что если люди едут на дачу, они возвращаются, а животных оставляют там. То есть мы всегда разузнаем, куда уезжает собака, потому что отдать собаку, это, конечно, классно, но а потом что с ней будет? Человек уедет, а собака опять останется бездомной. Вот. Ну вот как-то вот лето-весна, они уезжают частным территориям все время. В квартиры берут маленьких собачек, котят, ну, котят больше, мне кажется, мы пристраиваем вот по своим, через знакомых, через знакомых, через знакомых, вот как-то так. Я сподіваюся, що сьогодні я доведу цей ефір, тому що мені вже обгризли усі пальці, облизали їх спочатку. Я думаю, вона просто хоче, щоб ти вкусненьким угостив. Я зрозумів. Тому, друзі, ви розумієте, що насправді, якщо є у вас бажання, то можете ось цю манюню забрати до себе додому, все, що необхідно буде зробити, зателефонуйте до нашої студії, скажіть про своє бажання, або напишіть нам у вайбрі. Найголовніше, щоб у вас були умови і бажання цю манюню утримувати, щоб згодом вона знову не була безпритульна. Кстати, є ця дівчинка, і коли по досягненні вже определеного возраста, мы поможем простерилизовать, если нужно будет. Тобто, то есть мы своих подопечных не бросаем никогда. Если нужны какие-то консультации, всегда. И всегда мы помогаем со стерилизацией животных, если мы их... Если в цьому є потреба. Да, конечно. Тому, друзі, сьогодні, можливо, саме той день. Тим паче, що таке свято, День домашніх тварин. Якщо ви довго мріяли, або ваша дитина мріяла про домашнього улюбленця і вже готова морально до того, щоб був такий ось друг або подруга, то телефонуйте. Ну і, звичайно ж, є у вас можливість звернутися до комунального підприємства і побачити там усіх підопічних, усіх тварин, можливо, хтось і стане вашим другом. Дякую тобі за те, що сьогодні завітав до нашої студії. Тобі теж величезне спасибі. Вимила мене з самого ранку. Ось така чистіля у нас сьогодні була зранку. Якщо є бажання, друзі, телефонуйте, і вона стане вашою домашньою улюбленцею.